Вітаємо вас, друзі! Привіт! Щоразу спілкуючись з нашими дітками, ми дивуємося, які ж вони здібні і не перестають дивувати своїми талантами. А сьогодні вони нам ще раз це доведуть і порадують виконанням автентичних народних пісень. Знайомтеся, дорогі друзі, це мої помічники, ведучі програми «Фольк Мюзік Діти». Марія, Олекса. А у «Фольк Світлиці» на нас чекає Фолічка. Всім привіт! А я вже готова зустрічати конкурсантів в нашій світлиці. Сьогодні ми познайомимо вас з нашими маленькими конкурсантами. Вони будуть виконувати українські народні пісні. Пісні, які ви вже знаєте, а можливо, ще й не чули. Це маловідомі українські народні пісні, які наша програма збирала різними регіонами України. І їх виконували автентичні колективи, переспівували сучасні виконавці, а сьогодні прийшла черга наших маленьких артистів. Отже, запам'ятайте, у нашій програмі беруть участь лише діти віком від 4 до 15 років. І найголовніше, переможця нашої програми визначаєте саме ви інтерактивним голосуванням, відправляючи смс на короткий номер 7914. Віддати голос за того чи іншого конкурсанта ви можете протягом сьогоднішнього дня. Лінія для голосування буде закрито рівно о 24-й. А зараз ми називаємо переможця нашої минулої програми. Наші переможці будуть брати участь у новорічному святковому випуску програми «Фольк Мюзік Діти». А ми розпочинаємо!
Привіт, я Валерія, мені 9 років. Я навчаюся в ліцеї номер 144 імені Григорія Ващенка міста Києві. Я хочу передати привіт моєму класному керівнику Людмилі Олегівні. Привіт! Я дуже люблю займатися великим тенісом. Також я люблю плавати. Найбільше в школі мені подобається урок математики. Посадить своїм саду. Не довіз, та й полі кину, думав, що я пропаду. Не довіз, та й полі кину, думав, що я пропаду. Я за землю ухопилась, стала на ноги свої, і навіки оселилась, де вода і солов'ї. І навіки оселилась, де вода і солов'ї. Тебе запитати, ти хвилюєшся? Трішки. До речі, ми з Валерією навчаємось в одному класі. Давай передамо нашим привіт. Четвертий В, привіт! А на схатку від Folk Music Діти вручаємо тобі диплом. Дякую. Привіт, мене звати Іван, я з міста Києва. Мені 9 років, я займаюся плаванням, співами та спортивними танцями. Ти хвилюєшся перед виступом? Ні, ніяк. Іван, розкажи, а ти довго займаєшся плаванням?
Я плаванням десь уже займаюся рік. А хто тебе навчив плавати? Тато, а тренує мене Надія Васильівна. Привіт, Надія Васильівна. Спортсмен, завзятий парубок із справжньою чоловічою піснею у фольк-мюзик «Діти». Чи так і стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Як біле личенько, подай же, дівчина, подай же, гарна я, на конянученьку. Подай же, дівчина, подай же, гарна я, на конянученьку. Сумбале, акумбале, на сумбале, акумбале, на сумбале. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Привіт! Вибір пісні дуже гарний. А хто тобі допомагав обрати саме цю пісню? Вчителька. Дякую за відповідь. А на згадку про сьогоднішній виступ вручаємо тобі диплом учасника телепрограми «Фольк Мюзик Діти». Дякую. Всім привіт! Мене звати Дарина Роман. Я приїхала з міста Бровари. Мені 10 років. Сьогодні я приїхала з моєю сестричкою Мар'яною. Вона приїхала мене підтримати. Дарино, але я знаю, що ти не тільки співом захоплюєшся. Чим ще? Я люблю танцювати, ліпити і монтувати відео. Розкажи про цей процес монтажу. Спочатку я знімаю відео, потім, якщо треба, я накладаю музику, інколи додаю текст і потім все це зберігаю. Про що любиш знімати відео? Про кого? Про сестричку, сім'ю і ще у мене є домашня тваринка, черепашка, тому я також її знімаю. Бажаємо вам яскравих емоцій, сюжетів і нових пісень! Зозуленько, не літераненько, не літераненько.
якось жалібненько. Якось жалібненько. Сіла на камені, та й стала кува. Дочки знати, ой, перший слідочок коня вороного, а другий слідочок мого, мого миленького. Дарина, ти прекрасно заспівала. А які в тебе красиві очі. Дякую. А чому ти обрала саме цю пісню? Ця пісня мені дуже подобається, і за цього я обрала її. Дякую за відповідь. А це диплом від Folk Music «Діти» на згадку про сьогоднішній виступ. Дякую. Анастасія Гранюкова, мені 10 років. Я люблю займатися співами та малюванням. Настю, в тебе дуже гарне плаття. Розкажи, будь ласка, що це таке? Це все вишивка з стрічками. Це подарунок від батьків. Ми самі придумували дизайн. Ми впевнені, що твій виступ буде не менш яскравим, ніж вишивка на твоїй сукні. Oh.
Анастасія, я бачу, що ти дівчина з досвідом. А ти, коли співаєш, хвилюєшся на сцені? Ні, не хвилююсь. Молодець. Тоді ми вручаємо тобі диплом учасника телепрограми «Folk Music Діти» на згадку про сьогоднішній виступ. Дякую. Привіт, я всіх щиро вітаю. Мене звати Довган Анастасія Миколаївна. І мені 10 років. Я помітила, що в тебе дуже цікаві капці. Розкажи, як вони називаються? Вони називаються ковчурі. В них ходять справжні оцулки. Їх зробили в Карпатах. Вони зі справжньої шкіри. Настю, ти захоплюєшся малюванням. Чим тобі подобається малювати більше? Олівцями. Скажи, в тебе є якась улюблена картина? Або, може, перша, яка тобі запам'яталась? Є. Я малювала космос. Сама вона мені дуже запам'яталась і дуже гарно вона вийшла. Чим тобі близька ця тема? Ну, дуже таємничий, цікавий. Коли я малюю, то я дуже, мені легше стає, я заспокоююсь. Ось така колоритна, гарна учасниця у «Folk Music Діти».
Муравка, муравка, чом ти чорна, не зелена? Чом ти чорна, не зелена? Анастасія, вітаю тебе! Ти обрала дуже цікаву пісню. Хто тобі допомагав? Мені допомагала моя вчителька Тетяна Василівна Шиптур. Сподіваюсь, глядачі будуть голосувати за тебе. Успіхів тобі! А на згадку про сьогоднішній виступ вручаємо тобі диплом учасника телепрограми «Фольк Мюзик Діти». Дякую. Хочеш стати хорошим музикантом? Тоді потрібно, щоб музика стала сенсом життя. Наші артисти ще зовсім юні, але вже доводять, що пісня для них життєва необхідність. Жовто-блакитні сяють прапори. Щасливі діти на землі. У чистім полі, як на човнику пливу, барвінок синій у волосся заплету я на щастя. Озветься ніжною сльозою водограй і заспіває про найкращі в світі край. Мій рідний край, жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі діти на землі. І білий голуб летить через Дніпро, люди й планети ще сіяти добро. Здалеку весну нам принесуть, зернятка золоті сонечком зростуть на долю. Новий день весни з любов'ю привітай, він заспівай про найкращі в світі край. Мій рідний край, жовто-блакитні сяють прапори, землі. І білий голуб летить через Дніпро, люди і планети вже сіяти добро. Напишу своєму щоденнику, нехай буде світло, щоб діти не грались війну. І сонце гріло привітно, жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі діти на землі. І білий голуб летить через Дніпро, добро. Дорогі друзі, а ми нагадуємо вам, що в нашій програмі триває інтерактивне голосування, і саме ви визначаєте переможців нашої програми, відправляючи смс на короткий номер 7914. Голосування буде продовжуватися протягом сьогоднішнього дня. І ми закриємо ці лінії для голосування о 24-й годині.
Переможця нашої програми ми назвемо в наступній програмі. І що ж, ми зараз маємо розпочати голосування за учасників сьогоднішньої програми. Готуємося. Отже, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали! При долині куч калини похилився до води. Скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Очі такі стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сьогодні я розповім вам про намисто, або монисто, або бісери, або коралі, або буси. Це найстарша і найпоширеніша по всій території України жіноча нашийна прикраса. Здавна його виготовляли з овочевих або фруктових кісточок, з різних зерен та бобів. Вже пізніше замінили на кам'яні, металеві та скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів, і його могли собі дозволити лише заможні міщанські жінки. Колір та форма намиста мали своє символічне значення. Наприклад, червоний означає красу та здоров'я. Адже перш за все це потужний оберіг, який захищає від злих духів та недобрих людей. Мало кому відомо, що відома модниця Коко Шанель розпочинала свою кар'єру із звичайнісінької продавчині у магазині одягу. І це ще один приклад того, що успіху треба досягати тільки тоді, коли натхненно працюєш. Такі ж працьовиті і співучі наші гості! Співає французький шансон, заграє десь акордеон. Відкриє журнал і погляд вражає, вона ідеал, про моду все знає. Коко Шанель, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Коко Шанель, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Коко Шанель, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Коко Шанель. Thank you.
Друзі, на телеканалі UA Перший протягом сьогоднішнього дня ми будемо нагадувати вам про те, що у нас триває інтерактивне голосування. За того виконавця, який вам найбільше сподобався, ви можете надіслати смс на короткий номер 7914. Нагадуємо, що участь у смс-голосуванні можуть брати лише ті телеглядачі, яким виповнилося 18 років. При долині пуч калини похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Очі доки стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені тая дівчинонька. Музичний талант – це коли уява малює, смак обирає, а душа співає. Тож співайте! Я у мами квітничок, панечка, синочок, тато села квіточка.
дитина талановита, головне допомогти їй знайти себе. А якщо ви відчуваєте, що маєте талант до музики, тоді приходьте до нас. До зустрічі у програмі «Фольк Мюзик, діти». Па-па!